посилить угрупування своїх військ на стратегічних напрямках. Такі зміни офіційно внесли до плану діяльності російського міністерства оборони на нинішній рік. Очільник відомства Сергій Шойгу не розповів, про які саме напрямки йдеться, але повідомив, уточнили показники оснащення війська сучасним озброєнням і технікою та скоригували хід будівництва військових містечок і об'єктів військового призначення. Шойгу також підкреслив, доповнення внесли із урахуванням рішень російської влади про нарощування бойового потенціалу армії. Росіяни аргументують такі дії ускладненням військово-політичної ситуації навколо їхньої країни. Нагадаю, новій російській воєнній доктрині, підписаній Путіним наприкінці минулого року, однією з зовнішніх небезпек названо територіальні претензії до Росії, а також, цитую, застосування сили на територіях держав, що межують із Російською Федерацією та її союзниками, з порушенням статуту ООН та інших норм міжнародного права.